Доброго ранку. У прямому ефірі новини. У студії працює ведуча Андріана Курта. Перерву у слуханні справи колишнього голови Перечинської райдержадміністрації Віктора Олефіра зробили до 17 квітня. Про це на засіданні 9 квітня повідомив суддя Перечинського райсуду Вадим Чепурнов. Нагадую, вночі 13 липня 2018 року Віктор Олефір на своєму автомобілі наїхав на двох жінок. Обидві загинули. Доведено, що він був у стані алкогольного сп'яніння, йому загрожує ув'язнення від 5 до 10 років. На початку засідання захисники обвинувачуваного Юрій Сегедій та Анатолій Качайло подають два клопотання – про допит свідка та визнання доказів обвинувачення недопустимими. Допити свідків проведені неуповноваженими особами. Відповідно до частини 4 статті 87, суд повинен визнати їх недопустимими у даному кримінальному провадженні. На минулому судовому засіданні було ухвалено рішення про допит свідка сторони захисту. Прокурор Олександр Андришин щодо допита свідка заперечує. Вони вправі подавати самостійно докази. Вони могли б відкрити цього свідка і подати його допит і його свідчення. Цього зроблено не було. Ми порушуємо вимоги норм кримінального процесуального законодавства з приводу подання відкриття доказів. Суддя Перечинського районного суду Вадим Чепурнов дозволив допитати свідка. Щодо визнання доказів недопустимими, каже. Я вважаю, що це передчасне клопотання, оскільки ми не досліджували ці протоколи. Наразі ми не можемо перейти ще до цього питання. Сам колишній голова Перечинської райдержадміністрації Віктор Олефір каже, готовий відшкодувати збитки. Ну, я заявляю офіційно, що моя сім'я готова розпочати часткове відшкодування матеріальних збитків, які нанесені потерпілій стороні. Я з нею з'ясую ці питання і на слідуюче судове засідання, якщо вона з цими умовами погоджується на це відшкодування, то я дам захиснику рахунок дитячого будинку, куди пан Олефір зможе перераховувати кошти. Головуючий суддя Вадим Чепурнов ухвалив зробити перерву у слуханні справи до 17 квітня. 200 спортсменів змагалися в чемпіонаті України з велоспорту в Ужгороді. Про це повідомив організатор події Микола Щадей. Як відбувалися змагання 9 квітня в лісовому масиві «Шахта» – далі в сюжеті. Сергій Росенко є чотириразовим учасником Олімпійських ігор. Сьогодні змагається за перемогу у чемпіонаті України. Сезон тільки починається, це перше змагання. Сезон тільки починається, а далі до жовтня у нас чимало змагань. Попереду важкий сезон. Коли вперше я приїхав, то настільки був здивований цією трасою. У технічному плані, які хлопці молодці, місцеві ужгородські, облаштували її. Вони вже неодноразово брали участь у міжнародних змаганнях і запозичили той досвід, щоб використати ті знання тут. Ми сюди приїздимо, і я завжди задоволений цією трасою. Розмітка добре нанесена. Ці змагання проходять в Ужгороді вп'яте поспіль, каже організатор Микола Щадей. Загалом участь взяли 19 команд з різних областей України. Траса складає майже 6 кілометрів з складними технічними елементами. Вона, як бачите, у нас майже вся у тих місцях, у всіх основних місцях вона прокладена коридорною лентою. І технічні елементи, висота, перепад, всі ці речі, і тим, що вона технічно добре продумана, пролаштована, говорить про те, що вона відповідає європейському, скажімо, рівню навіть С2. Я приїхала з Рівного, я беру не першу участь у цих змаганнях вже кілька разів. Взагалі класно, коли багато приїжджає людей на гонку, є з ким змагатися, з ким стартувати, до чогось рівнятися, до чогось вести. Тут спуски є, такі технічні з трамплінами, різкі такі, там, де треба дуже велику мати техніку. Якщо не маєш техніки, то можна десь впасти чи там в дерево в'їхати. Велоспорт – це тільки одне терпіння і витривалість. Якщо нема витривалості, то не буде перших місць. Змагаються спортсмени у різних вікових категоріях. Цим завершуємо. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Наступний випуск дивіться о 13:30.